Доброго дня, вітаємо всіх на онлайн-ресурсах Харківського прес-клубу. Сьогодні ми будемо говорити на дуже важливу для України тему, а саме, як війна впливає на родючість українських чорноземів. Ну, тут, напевне, треба трошки скоригувати, можливо, не лише чорноземів, а взагалі на якість українських ґрунтів, української землі. Учасники нашої сьогоднішньої розмови – вчені Національного наукового центру Інститут ґрунтознавства та агрохімії імені Соколовського. Це пан Максим Солоха, завідувач лабораторії інструментальних методів досліджень ґрунтів, стандартизації і метрології, доктор сільськогосподарських наук, та пан Вадим Соловей, завідувач відділу ґрунтових ресурсів, кандидат сільськогосподарських наук. Отже, шановне товариство, як же все, давайте почнемо з того, якою є наша тема. Як війна впливає на родючість українських ґрунтів? Що саме відбувається? Все-таки у нас уже 2 роки триває повномасштабне вторгнення, у нас є звільнені території. От що відбувається там? Чи проходить якийсь моніторинг? Які заходи вживають сільгоспвиробники? Чи якимось чином задіяна наука в цьому відновленні? От що у нас в цьому сенсі відбувається? Про впливи говоримо. Пане Максим Солоха, почніть, будь ласка. Дякую, дякую. Значить, по-перше, якщо коротко відповісти, то вплив, мілітарний вплив на наші ґрунтові ресурси суто негативний. Це всім розуміло, це аксіома, не потребує ніяких доказів і так далі. Але справа в тому, що ті ґрунти, до яких ми маємо доступ, де окуповані території, станом на зараз, там, де не відбувається активних воєнних дій, наші аграрії намагаються якомога швидше прискорити і запустити аграрний сектор. Проводяться агрозаходи, я б сказав би, на грані фола, тому що люди намагаються запустити цей аграрний сектор, намагаються зробити дерозмінування. Може, ви чули, що був прогноз, зроблений після початку воєнних дій, що на розмінування нашої території, яка вже була під окупацією, піде до 700 років. Навіть така цифра була. Але станом на зараз вона вже не актуальна. Наші аграрії десь через місяць-два стратами техніки, людей, але змогли переламати цю ситуацію. Тобто те, що ми зараз спостерігаємо на деокупованих територіях, а саме Чкаловський громада, Чугуївський район, Золочівська громада, Богодухівський район, так далі. Тобто все частина, яка була під деокупацією, вона вже проводить свої агрозаходи станом на зараз. Тобто пройшло не більше, ніж півроку, і вже наші аграрії вже засівають. Справа в тому, що є нюанси, що ми строки прийшли, терміни висіву деяких культур, і наші агрозаходи, вони зараз скориговані. Тобто та сівозміна, вона вже не спостерігається, станом на зараз неможливо її наздогнати чи відозмінити, як було перед війною. Такі справи відбуваються. Станом зараз от така ситуація. Дякую, пане Вадиме. Що думаєте ви з цього приводу? Я можу доповнити дещо в іншому аспекті. Якщо брати нашу Україну в цілому, десь бойовими діями, вважаючи, яку втрати території певний час, окупація, десь понад 15 мільйонів гектарів затронуто ґрунтів, але ми всі розуміємо, що не кожен гектар, звичайно, так, пошкоджений, але десь близько мільйона гектарів в тій чи іншій мірі зазнало цього мілітарного впливу. Те, що ми кажемо, регулярно проводиться моніторинг цих впливів бойових дій, але, до жалю, звичайно, там, де немає змоги доступу до цих територій, звичайно, в основному це дистанційними засобами, зрозуміло. Є певні карти, робляться цих, скажімо, в ґрунтовому аспекті, я маю це на увазі, станом на певну там дату. Ну, ви розумієте, що останній рік особливо ці карти не змінюються. Ми б бажали, щоб вони швидше змінювалися в кращу для нас сторону, але все ж таки найбільш шкодочинні – це там, де дії активні і позиційний характер. Ну, всі зрозуміло, всі чули і Авдіївку, і Мар'їнку, і Куп'янськ, і, скажімо, і Кремінну. Все це зрозуміло, але що стосується ґрунтів? В основному, звичайно, пошкоджені чорноземи. Ну, це специфіка України. В нас переважають абсолютно чорноземи в ґрунтовому покриві.
це майже 70%, але так, там, де ведуться бойові дії, це в основному звичайна чорна земля. Ну, на півдні, звичайно, є каштанові, темно-каштанові ґрунти, але в основному чорноземи і в умовах Харківської області, скажімо так, пошкоджені, в основному чорноземи звичайні. Це мається на увазі, починається Ізюм, Барвенково і Докуп'янська. Що стане півночі Харківської області, пошкоджені також є чорноземи підзолені і чорноземи типові. Тобто, чесно кажучи, майже весь спектр таких чорноземних ґрунтів в основному зазнав тих чи інших пошкоджень. Звичайно, кожен ґрунт реагує по-своєму, у кожного ґрунта є своє, скажімо так, ґрунтовий профіль, так називається, це глибина гумусованого профілю. І, звичайно, залежить, значить, який калібр боєприпасів, яка вирва була, чи були там ці фортифікаційні споруди, все це інше, дуже багато нюансів всяке. Неможливо все, звичайно, дослідити все, але все ж таки певні закономірності, звичайно, наука працює, все це є. Це і переущільнення наших ґрунтів дуже проявляється, ну, багато нюансів. Розкажіть, будь ласка, що ми розуміємо під відновленням ґрунтів, і взагалі, що це означає відновлення ґрунтів? Що має відбуватися, що потрібно для того, щоб відновлювати? Які це саме заходи? Ну, я почну, можливо, здалеку трошки. Щоб відновити ґрунт, потрібно знати діагноз. Розроблена в нашому національному науковому центрі класифікація, скажімо так, мілітарної деградації ґрунтів. Це понад 70 видів, різних видів, саме негативного мілітарного впливу. Ну, Що мається звичайно. на увазі? Мається на увазі, чи це механічна деградація, чи це просто, скажімо так, вирва від воронки, чи це хімічне забруднення, чи це пірогенез, чи це мікробіологічне зниження. Ну, багато нюансів є. І відповідно цього діагнозу, відповідно, починати, як сказав би, лікувати ґрунт. Ну, скажімо так, дуже добре, що нам допомагає природа в цьому частково. Коли ми кажемо про родючість ґрунтів України, маємо на увазі чорноземи, але це не зовсім так. Основа родючості наших ґрунтів не тільки чорноземів, це дуже багато підґрунтя. Так звана материнська порода, це леси або лесовидні суглинки. Це дуже цінна в агрономічному аспекті порода. І коли відбувається навіть механічна деградація ґрунтів, ну, вирвав, знищений весь профіль ґрунту. Перше, що спадає, як відновити ґрунт, це так. Або чекати, коли це станеться природним шляхом, чи зробити, скажімо, прискорене відновлення або рекультивацію цих ґрунтів. Є різні підходи, є різні погляди. В принципі, Максим Олександрович добре сказав, що аграрії іноді не чекають, коли їм, скажімо, прийде на допомогу рекультивація, і вони спішать якнайшвидше, скажімо так, заробити ці вирви навіть. Бо якщо це хімічне забруднення, це дещо інше. Ну, ви розумієте, різні підходи мають. А відновлення ґрунту це відновити ґрунт в повному обсязі, такий, як сформував природа за декілька тисячоліть. Це практично неможливо. Неможливо. Ми можемо відновити саме його продуктивні функції ґрунту, це його родючість. Ну, хоча б наблизити до цього рівня, який він мав, ну, до пошкодження, до деградації цієї мілітар. Скажіть ще, будь ласка, про таке. Звичайно, цікавить вартість. Скільки взагалі існує якісь світові, можливо, цифри, якісь світові програми по відновленню таких, після війни територій? Скільки це було по часу і скільки це було в грошах? І чи це вже закінчилося? Скажімо Можливо, так, що була і світова війна перша, була друга, напевно ж теж потерпали ґрунти кругом. скажу, що можливо це не в нашій компетенції, скажімо, гроші рахувати на відновлення ґрунтів. Звичайно, це астрономічні суми, все це зрозуміло, але яким чином відновлюються ці ґрунти? Всі ті різні погляди на, і знову ж таки, починаючи з класифікації ґрунтів. Є такі, скажімо так, погляди, що доцільно вивести зріллі частину ґрунтів. Є й такі погляди. Зарубіжний досвід
багато про це говорить, але знову ж таки, як правило, це було в регіонах, де не було багато підґрунтя. Ну так, я вам зразу скажу. Там дійсно і створили національні там природні парки, і дещо інше все. Я думаю, що ми не зовсім можемо дозволити собі таку розкіш. Все ж таки, наші ґрунти повинні працювати, але все ж таки, з точки зору економічної доцільності, так орієнтовно, скажімо так, можливо, чи тимчасове виведення з обігу або консервація там, де пошкоджена, ну скажімо так, понад 70% ґрунтового покрову, і при тому ступінь пошкоджень катастрофічних. У нас є певне діагностування цих ступенів пошкоджень, є 5 ступенів. Для кожного ступеню є певні параметри зміни властивості ґрунтів. І коли катастрофічний ступінь пошкодженості, і якщо цих понад 70%, то можливо було б доцільно тимчасово вивести, законсервувати ці ґрунти, але знову ж таки це можливо зробити тільки з дозволу конкретно землекористувача, якщо він вважає це доцільним. Так що це питання ще не зовсім вирішено, скажімо так, прямо. Пане Максиме, що думаєте ви? Так, дуже дякую. У мене дещо я хочу доповнити, повернутися трошки назад. От ви казали, які типи впливу. Ми вже 2 роки спостерігаємо, моніторимо, виїжджаємо на ці ділянки деокуповані. Хочу сказати, що станом на зараз ми спостерігаємо, що ущільнення поступово, завдяки от структурі ґрунту, ущільнення після військової техніки, після ураження, воно відновлюється. Ми знаємо, що наші попередники, наші дослідники, академіки, вони казали, що ущільнення може відбуватися від 3 до 4 років. Ми зараз таке спостерігаємо. Після впливу, автоев'южн, так скажемо, ми бачимо, що вже на цих ділянках відбувається поступово зростання сільгоспрослинності. Ну, це такий, за нашими даними, середній від впливу за тою класифікацією, яку пан Вадим казав. Але станом на зараз така ситуація виникла, що найбільш, з нашої точки зору, найбільш токсичний – це хімічний вплив. Там, де було ураження техніки, там, де техніка палала, вибухала і так далі. Там перевищення дуже суттєво мікроелементів і важких металів. А це прямо впливає на здоров'я людини і здоров'я наших, не тільки ґрунтів, а й нас самих. І от така у нас ситуація склалася, що наші аграрії намагаються відновити шляхом включення цих земель обратно в обіг. Ми спостерігаємо, що в цих місцях, де вибухала і горіла техніка, це робити не можна. Це треба відокремлювати, і станом на зараз ми спостерігаємо і плануємо, як ми будемо відновлювати. Це для нас нова реальність. Ніхто на ґрунтах такі ураження ніколи не проводив. В історії війн таке теж не було, бо у нас на наших типах ґрунтів таких типів ґрунтів не існувало в той же самій Франції, яка консервує землі. Тобто, у нас зараз така ділема: з одного боку, ми повинні законсервувати ці ділянки, де вибухає техніка. Ми їх бачимо постійно там, коли зіткнення йде. Коли йдуть атаки, і все відбувається на полях, і там вибухає техніка десятками одиниць, сотнями одиниць. Зараз за Оріксом там 8 тисяч одиниць техніки вже знищено тільки зі сторони офіційного нашого супротивника. Наша ж техніка теж палає. Теж самі мікроелементи і важкі метали потрапляють в ґрунт. Тобто ці ділянки треба консервувати однозначно. Перевищення суттєві. Я не буду казати дані точні, але суттєві. Нам треба щось з цим буде робити, а аграрії засівають. Тобто у нас дилема. Щось треба робити, і вже треба вже вводити якісь керувальні рішення на рівні держави. Ми вже подаємо відповідні документи після моніторингу. Тому от така ситуація. На жаль, поки що на цьому етапі. Стосовно рекультивації хімічної частини. Ми зараз проводимо відповідні дослідження і намагаємося зрозуміти, яким чином дуже обережно відновити ці ґрунти. Один з напрямків на біологічна рекультивація. Ми з нашими колегами з Києва працюємо, з колегами з інших установ. Теж вже передаємо наші зразки, щоб вони проаналізували, дали свої рекомендації. І ми вже в натуру, так в досліди, це вносимо. Спостерігаємо за авіаційними кратерами, за ураженням, як відновляти. Можливо, навіть таке скажу,
полуфантастична, можливо, треба запускати водну ерозію, щоб ерозія працювала на нашому боку і заїлювала ці воронки, ці кратери, які потім будуть відновлюватись за допомогою природи. Тобто об'єм настільки великий, що людина, чи через гроші, якщо ми будемо рахувати, це, як пан Вадим правильно сказав, дуже астрономічні суми. Нам це треба якось зробити, як то кажуть, асиметричну відповідь. От таке. От ви науковці і спілкуєтеся в своєму професійному середовищі, напевно ж, з представниками, з вченими з усього світу. Скажіть, будь ласка, чи є, такий науковий інтерес до цього нашого травматичного досвіду реально? Тому що, ви самі сказали, що нічого подібного в історії людства ще не було. От якщо є, то чи є якісь спільні програми, чи щось пропонують зарубіжні колеги? От про цю частину, будь ласка. Давайте я почну. Давайте так. Так, дуже суттєвий інтерес, і він, на жаль, має не тільки наукову сторону. Бо всі ці люди, які споживають нашу продукцію за кордоном, це не тільки з країни Африки, але й Європи. Вони дуже зацікавлені знати, по яким параметрам, за якими показниками буде відбуватися погіршення наших ґрунтів, і на що взагалі треба звертати увагу при визначенні тих чи інших видів продукції, яка до них потрапляє. Вони вже відпрацьовують ці програми. Ми можемо тільки спостерігати деякі елементи цих програм, але ми їх відчуваємо. Станом на те, як вони задають питання, як вони з нами працюють. Я не кажу, що це відбувається суто негативно. Ні. Але я бачу, що ці всі програми створені на те, щоб захистити свою країну, закордоння, Польщу, UK, перепрошую, Великобританію, Німеччину, Швейцарію, так інше. Вони вже знають, за якими параметрами будуть визначатися ці показники. Вони знають, яким чином ми проводимо дослідження. Станом на зараз вони вже відпрацьовують методологію своїх показників, як вони будуть спостерігати. Не наші методики визначення часто не збігаються. Різний рівень наших обладнання у нас суттєво нижче, на жаль. Але проекти вже йдуть. І дуже багато, і станом на зараз ми вже працюємо з деякими фондами і американськими, і так далі, які нам допомагають в цьому напрямку, і ми їм дуже-дуже вдячні за це, бо вони нам дають змогу і поштовх, щоб ми робили це на новому рівні, на новому методичному щаблі. От такі. Дякую, пане Вадиме. Можливо, ви щось додасте? Мало що можу додати, але все ж таки скажу, зацікавленість є. Допомога є, в тому числі фінансове, скажімо так, починаючи від відбирання зразків, скажімо, відповідно рекомендації FAO, нашим національним науковим центром розроблена відповідна інструкція для відбирання проб ґрунтів, а це основа. Скажімо, в науці не тільки головне це отримати факти, і щоб дійсно оцінити певний рівень забрудненості чи зміни властивості ґрунту, потрібно відібрати правильно зразки методично. Їх, звичайно, проаналізувати, і допомога в основному це з обладнанням. В такому аспекті, звичайно, допомога є на міжнародному рівні. Дякую. Хотіла би, щоб ви поділилися, своїм баченням. Ідеальна програма відновлення з вашої точки зору, як має виглядати для держави Україна? Якийсь варіант максимум і варіант мінімум. Пане Максиме, почніть. Добре. Варіант мінімум зараз вже існує. Суто, що у нас відбувається, ми постійно віддаємо інформацію. Постійна інформація йде наверх. Я так розумію, що міністерство відповідне, наша аграрна економіки, міністерство, я перепрошую, МінАП, правильно? МінАПК, напевно, там Так? аграрної політики. Так. Вони постійно отримують від нас специфічну інформацію. Ми постійно на зв'язку з нашим управлінням департаментом АПК Харківської області. От дуже цікавляться керівники військових адміністрацій, бо вони не знають з якого боку починати. З одного боку, заміновано, з іншого боку, то що щось згоріло. З третього боку, аграрії, які потребують початку роботи.
От, і вони повинні якось вийти на рівень, мінімальний рівень роботи, щоб запустити економіку, щоб щось працювало, щоб йшли податки, люди поверталися. Іначе відновлення ґрунтів тоді, коли не буде населення на цих ґрунтах, ну це, як то кажуть, з нульовим варіантом, нульовою сумою буде. З іншого боку, завжди можна кудись йти наверх і посилювати цей напрям. От, я думаю, що мінімальний рівень ми вже досягли, і ми вже працюємо на тому рівні, який нам забезпечила держава, і те, що нам допомагає, вже дає змогу от вийти на такий мінімальний, щоб зробити перші кроки. Що далі буде залежить від держави і від можливості фінансування. Ми могли б зробити там повноцінну, вже зробили певні кроки на повноцінну програму з відновлення ґрунтів на всю Україну. От, я думаю, що пан Вадим доповнить мене там. Це не мій напрям, на жаль. Я думаю, що більш буде. Пане Вадиме, Ну, я що скажу? Це дуже багатогранне таке питання. Скажімо, питання не тільки в мілітарної деградації ґрунтів. Ми забуваємо і про наслідки підриву Каховської греблі. Це дуже багато питань. І це ж зрошення півдня, все це інше. Я думаю, що це питання буде вирішено. І програма «Максимум» це перш за все. Максимальне це залучення репарації з боку окупантів саме для цього. Дуже вартісне питання, а чим саме заробляти ці вирви? Ну, скажімо так, прямо, якщо ми ґрунтом, у нас резервного ґрунту для цього немає. Я не думаю, що ми зможемо перевести з одного, скажімо, регіону в інший ґрунт, це розуміємо. Можливо, використати місцеві ресурси, це перш за все мається донні відпади, ставків. Замовлених, все це інше. Ну, є певні моменти. З точки зору моєї програми «Максимум» це питання ж не тільки фінансування, ну, це питання, щоб наявні відповідні ж були і матеріали в даному випадку. І сподіватися, звичайно ж, можливо, у нас філософія повинна бути, що максимально використовувати наші природні особливості. Саме для цього. Це у нас відносно тепла зима, який клімат, у нас добра промочуваність, інфільтрація ґрунтів, звичайно. Частина хімічних забруднюючих, вона буде вимиватися. І навіть цих зниженнях рельєфу, ну, скажімо, штучних, антропогенних, мілітарних, що утворюється, там змінюється водний режим, все це інше, і дійсно певні процеси підуть. А наше завдання це максимально каталізувати процеси відновлення ґрунту, мається на увазі максимальне збільшення кількості біомаси на цих ґрунтах. Чим більше рослин буде рости на цьому пошкодженому ґрунту. Чим більше біомаси, тим відносно швидше буде відновлюватися ґрунт. Є певні досліди, дещо, звичайно, не з мілітарними деградаціями, але все ж таки показує, що навіть повністю зняти ґрунт і певні доробки, що туди треба вносити, це ж біологічна рекуляція, інше, щоб пришвидшити природне відновлення не ґрунту як такого профілю, а саме продуктивних функцій ґрунту, його родючості. От на цьому повинно все це повинен бути акцент зроблений. У нас є запитання в чаті під нашим відео. Журналістка Тетяна Буряківська питає, зокрема, про таке: що буде з цією землею? Чи зможе вона колись самоочиститися за рахунок дощових та талих вод? Чи треба людям тепер зрізати фруктові дерева? Взагалі, як пальне реагує з чорноземом? Тут кілька запитань. Хто би почав відповідати? Ну, я можу сказати про Будь ласка. самоочищення, скажімо так, частково можу сказати, що природа, скажу, йде. У нас в наших чорноземах, особливо коли вони в ріллі, в природі, в них не промивний тип водного режиму, цілинна рослинність коли. Коли ми обробляємо ґрунти наші, в них формується періодично промивний тип водного режиму, і, звичайно, певні токсиканти, вони просто підуть. Ну, це закономірний процес. Наскільки цей процес відбувається, це знову ж таки залежить від заложення. Але, скажімо так, тепла зима. Ну, корифеї ґрунтознавства раніше казали, що Україну Бог наділив таким цікавим явищем, як наші степи взимку купаються у воді. От у нас опадів випадає взимку. Скажімо так, листопад, березень – це ті, що йдуть на засвоєння ґрунтами. До 200 міліметрів, із них, ну, скажімо так, в залежності від умов року, в залежності від, скажімо так, регіону,
заслоїться ґрунтами від 47 до 80% і більше. Ви розумієте, що ця частина води, вона, звичайно, очищає наші ґрунти, все це проходить. Звичайно, є певні нюанси, але в основному, в принципі, механізм, природний механізм очищення є. Плюс, знову ж таки, якщо це були, скажімо, зниження мікрорельєфи, наші вирви, кратери, як називають, воронки ще можуть. Звичайно, туди потрапляє більше снігу. Звичайно, водний режим, набуває рис більш проливного характеру. Що стосується фруктових дерев, я, чесно кажучи, не зовсім зрозумів, яке відношення. І про пальне чорноземом. Тут ще Не... є в продовження запитання, можливо, більш комплексно тоді відповісти. Щодо забруднення ґрунтів нафтопродуктами, яке трапилось після обстрілу нафтобазу на Немишлі. Городи і садки в приватному секторі просякнуті пальним на глибину не менше 20 сантиметрів. Ну і це було як пальне чорноземом, ці всі нафтопродукти, що ви тут в цьому Ну, я сенсі? перше скажу, що нічого доброго, звичайно, в цьому немає, але і, скажімо так, повинні бути реалістами. Є мікробіологічні процеси в ґрунтах, що за декілька років нафтопродукти, як правило, повністю розкладаються. Але справа в тому, що на сьогодні нафтопродукти – це токсини, це ж дійсно, вони різко знижують, скажімо, мікробіологічну активність ґрунтів, знижують їх родючість, все це інше. І все. Є певні реагенти, є певні сорбенти, все це певні є моменти. Ну, я не спеціаліст цієї галузі, тому я не буду Пане більше. Максиме, можливо, ви щось додасте в цьому Дерева сенсі? не зрізайте, ну і плоди не їжте десь років 2-3. Ясно. От з приводу взагалі нафтопродукти і ґрунти. Ще доповню насчет нафтопродуктів. Це негативне унікальне явище було, коли потрапила в нафтобазу. Вона мала великий об'єм нафтопродуктів, які розлилися. На Немишлі, я маю на увазі. Так. Стосовно мілітарного, про який мова була, в будь-якої військової машини є пальне. Ну, ми знаємо зараз, що щоб тільки танк завівся, йому треба 300 літрів пального, щоб він поїхав півтонни. Тобто ми спостерігаємо наступне. Це стосується не тільки танків, а взагалі от військових машин. Вони мають в собі активні ці речовини: пальне, дизтопливо, рідини, масла і так далі. І коли вони уражаються, коли вибухають, не все згорає. Ми вже спостерігаємо постійно цю деталь, що не все згорає, воно витікає, воно потрапляє в ґрунт. І станом на зараз, там, де потрапляють ці рідини в ґрунт, суттєво знижується родючість, суттєво, просто може до нуля. Тому що часточки, які, ну я так дещо технічний момент скажу, часточки, які раніше вбирали в себе воду, вбирали в себе добрива, зараз вони нічого вбрати не можуть, бо вони обліплені цією плівкою нафтопродуктів. І все потрапляється таке, оце тіло нафтопродуктів, воно заважає проводити якісь рослинності взагалі починати якийсь, мабуть, зріст взагалі. Але ми спостерігаємо за цими місцями, де у нас є доступ, і станом на зараз там проводимо деякі досліди. От я вже казав, біологічного напрямку, хімічного і так далі. І в нашому центрі це проводиться. От ми ще не отримали достовірні факти, але тенденції такі, що вони, оці нафтопродукти, вони поступово розкладаються. Скільки часу повинно пройти з моменту ураження, ми ще сказати не можемо. Але тенденція позитивна. Ну так. Дякую. Ну і на сам кінець. Ми ж розуміємо, що зараз березень, у нас аграрії активні, в нас посівні і все інше. Знову ж таки, в реаліях нашого сьогодення ми розуміємо, що немає великих грошей в аграріїв на відновлення, взагалі дуже мало грошей. Якщо можна, якісь поради ваш науковців для аграріїв, що вони можуть зробити самотужки, оскільки ми розуміємо, що це в нас активні наші фермери, активні аграрії. Що вони можуть зробити самі для того, щоб відродити свої землі? Чи можемо ми якісь поради давати? Пане Максиме, почніть. Давайте так скажу, що станом на зараз вже відбувається багато заходів. От у нас йде дискусія і почалась активна розробка так званих, якщо не помиляюсь,
органічних кредитів. Це нове слово, і це так звана допомога пряма нашим фермерам. Суть в тому, що якщо ти не вирощуєш або вирощуєш дуже таку органічну продукцію з мінімальним вкидом вуглецю, або стабілізуєш вуглець, і це у тебе є докази, то ти можеш отримати за кордону пряме фінансування. Ви казали, нема грошей. От станом на зараз я знаю, що в Херсонській області, в Миколаївській, фермера, у яких все було розрушено, порушено все. Ну от вони приїхали, вони, як от я пам'ятаю, були ці жахливі. Жахливі доповіді або жахливі ці журналістські розслідування, коли приїжджають до чоловіка або людини, він каже: от бачите, у мене був свій ток, були свої технічні обладнання, були свої трактора, а зараз в мене нічого нема. От цим людям допомогли прямим фінансуванням. Вони зараз мають за що купити насіння, якісь добрива і взяти в лізинг. Техніку. От станом зараз таке відбувається. Я рекомендую їм постійно переглядати отакі програми. Вони дуже великі, вони розраховані практично на всю країну. З ґрунтами вони поки що на своєму рівні нічого зробити не зможуть. Це, на жаль, моя така от особиста думка. Пане Вадиме, що думаєте ви? Ну, я б сказав би, що з ґрунтами все ж таки може залежить багато наших і від фермерів, землекористувачів. Перш за все, якщо відповідно нема такої нагальної потреби отримувати певну сільськогосподарську продукцію, орієнтацію на продаж, а є необхідність якби пришвидшити відновлення ґрунтів, то звичайно це багаторічні трави. Це, скажімо так, я не скажу, що якась нове Панацея, да? панацея, але все ж таки біологічна рекультивація повинна починатися перш за все з багаторічних трав, які можуть і самі симбіотична фіксація азоту, перш за все, коли не вистачає, скажімо, грошей на добрива, все це інше. І вони дійсно вони продукують велику біомасу, значна кількість, особливо коренів цих рослин. Формуються органічні рештки, все це позитивно дуже впливає на відновлення ґрунту, на його і структури, і взагалі на його, скажімо, в майбутньому продуктивні функції. Ну, це, звичайно, така попередня рекомендація. Дякую за розмову. Хочу подякувати нашим сьогоднішнім експертам. Це Максим Солуха, завідувач лабораторії інструментальних методів досліджень ґрунтів, стандартизації і метрології, доктор сільськогосподарських наук, та Вадим Соловей, завідувач відділу ґрунтових ресурсів, кандидат сільськогосподарських наук. Це фахівці у нас Інституту ґрунтознавства та агрохімії імені Соколовського. Дякую, панове. Якнайшвидшої нам перемоги. Всім гарного дня і тихої ночі. Дякую вам. Дякую. Гарного дня вам. До побачення.